У спінні рівноапостольного князя Київського Володимира Великого вшановується на загальнодержавному рівні, що передбачено відповідним указом президента України. Цього урочистого дня 571-ю річницю відсвяткувало місто Ланівці. Там побувала Марія Котенко. І нинішні мешканці Лановець, як і їхні предки, боронять рідну землю, високо несуть прапор української національної ідеї, багато працюють на благо краю, розвиваючи та прикрашаючи рідне місто увесь наш край. Недарма його день народження відзначають у день хрещення України Руси. Для мене особисто це можливість зібрати громаду, відзначити все те добре, що відбулося за минулий рік. Поставити завдання, закликати людей до єдності, до згоди, до праці на благо України. Син мене Володимир, саме основне, що наш Володимир святив нашу землю. Так. Що ви побажали нашим краянам, землякам? Миру. Саме основне миру, здоров'я. Тут народилися мої діти. Це колиска моїх дітей. Тут я знайшла своє щастя. Так що для мене це свята земля. У цьому населеному пункті є єдиний на Тернопільщині пам'ятник святому Володимиру. Князь Хреститель благословляє містян своїм хрестом, охороняє їх. Саме з Володимиром Великим поєднують найбільші здобутки, найбільші територіальні надбання нашої держави, і так само з ним поєднують найбільші наші перемоги на той час найзлінчішим нашим східним ворогом починігом. Це історична постать як державний діяч, але одночасно це особистість, яка дала можливість нам бути сьогодні християнами. День міста розпочався святковим молебенем за участю 24 священиків району. Під час урочистостей голова облдержадміністрації Степан Барна вручив орден за мужність родині загиблого в антитерористичній операції Василя Борисевича із Снігурівки Лановецького району. Ми маємо згадати тих, хто віддав життя за Україну, і ми маємо 61 героя, котрі пішли або добровольцями, або були мобілізовані і віддали своє життя за нашу віру, за нашу мову, за наш європейський вибір, який нам визначив, що тоді Володимир Великий, котрий нас долучив до європейської християнської родини. На сході відбувається банальна війна. Російсько-українська війна, яку розв'язала Москва, яка не може змиритися з незалежним курсом української держави. Хто з вас був на сході і спілкувався з хлопцями нашими, які віддали, в першу чергу, які є там, і ті, які вже віддали життя, такі як наш Василь Борисевич, герой. І тому схиляю голову ще раз перед його рідними, близькими, перед його дружиною і дітьми. Дійсно, він є герой. Далі на продовження урочистої частини відбулася акція «Велопробіг за мир та єдність України», організований групою молоді «За вітром». Тут ми зустріли не тільки велолюбителів райцентру, а й чи не єдину у місті сім'ю байкерів-патріотів. Олександр та Лариса Комкові виховують двох діток. Та незважаючи на повсякденні клопоти, не полишають улюблену справу. Це життя, це вітер, це дорога, це тут так не об'яснити. Адреналін. Важко бути дружиною байкера і байкерша? Якщо сама байкерша, тоді не важко. А для жінки от взагалі таке заняття, чому не щось таке жіноче? Багато чоловічої уваги. Багато чоловічої уваги? А як називається мотоцикл? Кавасакі. Далі на жителів та гостей міста очікував флешмоб, спортивна та концертна програми, атракціони, квести, конкурси. Ланівчани пишаються своїм містом з понад півтисячолітньою історією, яке спромоглося зберегти власну автентичність крізь віки та, судячи з кількості дітей, що були присутні, впевнено дивиться у майбутнє. Маленькі жителі кажуть, що люблять ланівці за те, що це Україна. Бо вона дорога Україна, і на неї напала Росія, і Україну треба захищати. Я люблю це місто, бо це Україна. Я тут виріс, я тут народився.
В історичних документах ланівці вперше згадуються у 1444 році, тобто 571 рік тому, у грамоті короля Казимира IV Ягелончика. Пам'ятник Володимиру Великому тут споруджено у 2001 році.